Отже, радий представити гостю нашої студії доктора філологічних наук, професора, завідувача кафедри української мови і літератури Оксана Степанівна. Доброго ранку, Оксана Степанівна Філатова у нас сьогодні в гостях. Доброго ранку. Спершу ж, відразу ж вас привітаю зі святами цього тижневими, Днем філолога, Днем слов'янської мови і культури. Свят у філологів багато, проте ви з кожним днем, з кожним семестром відходите від традицій і впроваджуєте все нове і нове. Що цьогоріч було цікавого для філологів, студентів? Хочу сказати, що студентське життя в нашому університеті, особливо студентське життя філологів, надзвичайно креативне, драйвове, насичене. Не тільки навчання, але й відпочинок, не тільки наука, але й дозвілля. І, власне, ми намагалися подати такий конгломерат роботи, запропонувати конгломерат роботи нашим студентам. Власне, так і буде в житті. І робота, і відпочинок, дозвілля, і, власне, наукові дослідження. З цього складається студентське життя. Тому, напевне, я би сказала найперше про конкурс, який проводив Департамент освіти і науки Миколаївської обласної держадміністрації разом із Миколаївським національним університетом імені Василя Олександровича Сухомлинського. Конкурс називається «У слові розкривається душа». Це конкурс наукових і творчих робіт. До речі, стосовно номінацій, там багато творчих номінацій і вельми креативних. Це і фоторепортажі, і фотоколажі, і презентації. Тобто те, чого важко уявити якось в літературі і в мові. Як взагалі це поєднували учасники і чи є результати вже? Звичайно, ми підійшли знову-таки креативно до цього конкурсу. Адже філолог – це стан душі, я вважаю. Як для мене, філолог має поєднувати собі, компонувати в своїй діяльності безліч вмінь і знань. Тому, власне, ми і визначили номінації в цьому конкурсі. Це і художній твір, це і публіцистичний твір, це і наукове дослідження. Але в нас є і комп'ютерна графіка, комп'ютерна презентація. Звичайно, це якраз допоможе студентам найповніше реалізувати себе. А ще літературу можна представити не тільки за допомогою друкованого художнього тексту. Так, як звикли. На сьогодні так, звичайно. На сьогодні важливо представити літературу в різному форматі. Головне треба читати, головне треба усвідомлювати, проникатися душею. Власне, учасники це й показали. А коли результати будуть уже, коли дізнаємося переможців? Я буду тримати інтригу. Скажу тільки, що цьогоріч ми залучили до конкурсу десь, якщо я не помиляюсь, близько 100 учасників. Це 47 шкіл Миколаєва, Миколаївської області, але обласний конкурс вийшов за межі Миколаївської області, і до цього конкурсу долучилися 4 виші Херсонської і Дніпропетровської областей. Так що Ростомаш ми, гей! От так, вже другий конкурс, а вже вийшли за межі обласного конкурсу. А ще один цікавий формат випробовували цьогоріч, і, як то кажуть, вдало. Це флешмоб, флешмоб всеукраїнський, але, як виявилося, він охопив ще й весь світ. Це Шевченко Форева. Я пропоную прямо зараз переглянути невеличке відео того, як іноземні студенти, які зараз навчаються в Україні, презентували творчість Шевченка. Привіт, стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завивав. Додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі. Горами хвилю. І бліде місяць на ту пору. І з хмари де виглядав. Неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав. Неначе човен в синім морі. То вилинав, то потопав. Ще треті півні не співав. Ніхто, ніде, не гомонів. Це чим у гаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів. Це чим у гаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів. Реве то штугне Денепр широкий. Сердитий вітер завивав. Додолу верби гне високий. Горами хвилю підійма. Додолу верби гне високий. Горами хвилю підійма. Thank you.
Отже, окрім того, що іноземні студенти долучилися до флешмобу, величезна кількість учасників відразу з'явилася. Це студенти, учні, хто вони? Коли ми розпочинали цю акцію, напевне, не ставили собі таких амбітних планів залучити ще і іноземних студентів. Ми хотіли залучити українських студентів, представити Шевченка оригінально. І, власне, долучились українські студенти миттєво. Першими відгукнулись наші друзі, наші партнери Херсонський державний університет, наші сусіди. Долучилися кияни, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський університет імені Грінченка. Да, також долучилися і Харківський національний університет імені Каразіна. Тут надзвичайно така широка аудиторія і надзвичайно різні локації, тому що якщо студенти читали поезії Шевченка на вулиці, в аудиторіях, школярі, наприклад, Доманівської ЗОШ і Степівської ЗОШ, читали в класах. Це дітки, починаючи десь із шестирічного віку, найменша учасниця. І хочу сказати, що є в нас навіть локації в спортивному залі. Учні спортивного інтернату з міста Білої Церкви. Звучав заповіт польською мовою. Отже, і зрештою, напевне, такий апогей – це, власне, участь іноземних студентів, які показали, що вони знають українську мову, володіють пристойно і читають Шевченка. Ось так, флешмоб вдався. Я думаю, що це якраз привід зробити іще один наступного року. Як бачимо, 200-річчя навіть так яскраво не було відсвятковано, як вдалося вам це відсвяткувати вже через декілька років, після 200-річчя. Зараз учні активно складають зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні чують свій останній дзвоник в ці хвилини якраз. Яка профорієнтаційна робота проводилася впродовж цього року із абітурієнтами? Тому що, я знаю, був вельми цікавий формат. І якраз перед тим, як почуємо від вас коментарі, я пропоную невеличкий сюжет про те, як це відбувалося. Один день студентського життя випробували на власному досвіді майбутні абітурієнти. Таку акцію організували в Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського викладачі та студенти кафедри філології. Пробували показати, що є студентське життя від початку і до кінця. Скажімо так, з чого складається це життя? Це дуже важливо, студенти мають бачити, де будуть проходити їхні заняття, що це достойний університет з достойною матеріальною базою, хто викладатиме у них дисципліни. Важливо, як вони будуть проводити своє дозвілля. Одним з важливих аспектів навчання є майбутнє працевлаштування. Тож на захід були запрошені випускники університету та своїм прикладом довели, що професія філолога має попит у різних сферах життя. Вже давно існує такий стереотип, що студенти вважають, якщо абітурієнти вважають, отримавши філологічну освіту, то їм світить лише одна дорога – це піти працювати до загальноосвітнього навчального закладу. Проте це не так. Ну, власне, за ініціативи кафедри української мови і літератури вирішили провести таке неформатне заняття для абітурієнтів, які планують вступати до філологічного факультету. Олександр, як і інші учасники, поділився своєю історією працевлаштування. У 12-му році після ж університету я вступив до аспірантури Національного університету Києво-Могилянська академія в Києві. От, і так трапилось, що мені запропонували працювати ось тут через 2 місяці в університеті. От, зараз я, власне, займаюся фаховими виданнями в університеті. Нинішні студенти доводили, що університет – це не тільки процес отримання знань, а також саморозвиток і поєднання навчання з творчістю. Ми навіть створили свій власний хештег і показували свої роботи. Ось, наприклад, я фотографую, це мої фотороботи. Також були представлені малюнки учениці, точніше, студентки першого курсу Папкової Мар'яни. Ось вона малювала. Вона малювала видатних чоловіків українських. Ось, наприклад. Отже, як бачите, філологи вміють не тільки навчатися, не тільки добре володіють мовою, вміють гарно говорити, а ще й вміють
показувати свої таланти. Майбутня абітурієнтка Настя часто відвідує різні заходи, які відбуваються в Сухомлинці. Знайомство з університетським життям справило на дівчину неабияке враження. На першій парі нам надали можливість ознайомитися із студіями філологічного факультету. Ми побували у різних кабінетах, ми навіть були у деканаті. Так трошки хвилююче було туди заходити, проте дуже цікаво. А ось студенти університету її захопили. Мені завжди здавалося, що це складно, дуже багато завдань, багато що вчити. Проте вони довели мені, що студентське життя, воно не таке погане. Не так страшен чорт, як його малюють. І варто сказати, що вони проводять своє життя дуже весело. Креативний підхід від учбового закладу дав змогу зблизити майбутніх студентів із нинішніми та показати їм студентське життя, як воно є. Додати хочеться лише те, що отримали всі, хто проходили це пробне життя студентське, отримали ще свої залікові на креативність, комунікацію. Тобто всюди в них п'ятірки, всюди зараховано. Тобто вже чекаєте їх за студентською лавою. Звичайно. Рухаємося далі, тому що є ще чимало питань, які хотілося б обговорити, тому що добігає вже до завершення семестр навчальний, рік. Проте є ще заходи, які можете проанонсувати. Звичайно. Окрім заходів, які ми провели, кафедра української мови і літератури організувала разом зі студентами-філологами, які вийшли за межі Миколаївської області. Це і диктант національної єдності, який проводить тільки наша кафедра нашого університету. Це і гравікон до дня рідної мови. Інші заходи, Шевченко Форева, літературний марафон. У нас дуже багато планів. Звичайно, напевно, на сьогодні я, власне, скажу, що ми проводимо тренінг з літературного перекладу, зокрема за участі Світлани Лавочкиної, письменниці. Яка була перша година у нас в студії. Ось бачите, вона якраз стигає на 10-ту годину до наших студентів. Це безпосередньо сьогодні такий тренінг буде. І хотіла би сказати, знову-таки, інтригу не розкриваючи, що вівторок буде урочиста церемонія нагородження учасників і переможців головне конкурсу «У слові розкривається душа». І найбільше, напевне, наша така важлива робота, яка зараз спрямована всього складу кафедри української мови і літератури, це підготовка до міжнародної, міждисциплінарної наукової конференції «Комунікативний дискурс у полікультурному світі», яка відбудеться 7 жовтня цього року. То наукова робота, як завжди, продовжується. Звичайно, не дивлячись на те, що літо і хочеться відпочивати. Вам наснаги бажаємо. Дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую ще раз нашим телеглядачам, що спілкувалися із завідувачем кафедри української мови і літератури, доктором філологічних наук, професором Оксаною Філатовою. Дякуємо вам.